Так, шановні глядачі, з вами Ліда, з вами Спільнобачна, Андрій, Сашко і багато хлопців. І в нас поступила інформація, що о 12-й годині почнеться зачистка Майдану в тому вигляді, що будуть... Давайте підійдемо вже туди, що будуть хапати всіх, хто не має київської прописки. І їм всюди якісь справи. Тобто, що ми бачимо зараз, маємо зараз на Майдані? Екран з газ. Може, втілили в нього. Потім ялинки ще стоять. Я хочу сказати, що, на жаль, серед усіх, хто зараз зі мною на Майдані, я єдина, хто має київську прописку. Значить, ми просто хочемо, я хочу зараз з вами попрощатися, тому що не можу 8 години стрімати і потім просто втекти. І хочу пояснити, що зараз я залишаю Майдан, тому що знову ж таки потрапила на цю інформацію, що зачистка Майдану буде проходити в цій формі, що відсіватимуть киян від не киян. І зі мною зараз, на жаль, я єдина киянка, що зараз зі мною. Хлопці не хочуть мене залишати, я теж вважаю, що мені залишатися тут небезпечно. І я не хочу наражати на небезпеку своїх колег. Тому ми зараз зробимо невеличкий такий обхід Майдану. І підемо звідси, тому що найгарніша картинка не вертує людського життя, але може виявитися, що ця інформація просто психує. Вже скільки разів тікали реально з Майдана через тікали, вивозили техніку, Спільнобачення ікс разів вивозили техніку через штурм. І вже два рази на тиждень нам обіцяли, що він станеться, а його не було. І такі інформації з перевірених джерел ми вже отримали дуже багато. Замість недовіри, порозуміння, замість просто я дізналася, що відкрий ширше наші серця. На сторінці буде стрім дуже гарний з високої точки, де для оператора буде безпечно і гарна техніка. Пам'ятай, Отче милосердя, про все, хто трудиться, страждає і вмирає. Він це зробить найкраще, ніж я, і тому я нехай твоє царство спокійно миру та любові запанує серед людей всіх рас і мов. Нехай земля наповниться твоєю славою. Я просто закликаю вас дивитися стрім далі. Бачите, водомет. Покровительством святого князя Володимира. Поливає протестувальників. Охрестив славне місто Київ. Ей, не дає мені розвинути цю думку. Я закликаю вас дивитися, хоча б якщо ви не можете приїхати до Києва, якщо ви нічого не можете зарадити, і допомогти протестувальникам. Просто дивіться цей стрім, тому що я особисто вірю в те, що увага людська, вона міняє. Тобі доручаємо всі потреби нашого народу і свої влади. Ти охрестив Україну ім'я Пресвятої Трійці. Тож святий наш посеред, якщо ви зараз дивитесь на стрім, ви також є співучасниками всього нашого народу. І як колись живучи на землі, так і тепер прославлений у небі молись за нас. Молись найперше, щоб увесь наш народ, яким ти колись керував, зазнавав Богу Христову віру, яку ти прийняв і в якій ти себе освятив. Молись, що заповідь любові до Бога і до ближніх завжди була вказівкою нашого народу. Живе наш народ, місце, де студенти почали протест, це місце, де ми всі працювали і співали, і думали, що ми стоїмо за Євромайдан, а виявилося, що ми стоїмо за Європу, а виявилося, що ми стоїмо ні за яку не за Європу. Ми тут стоїмо за честь, за гідність, за право жити.
гарній країні. За щось ми стоїмо. Ці люди, з'явилися люди, які готові вітати за своє життя. Але і люди, які вже віддали своє життя, вже більше 10 загиблих на даний момент. Слава Україні! Слава Україні! Цій війні! Слава Україні! Слава Україні! Ага, бачимо, що шановні сцена хлопці, ті, які чують, функціонує. Ближче до інституту. Сцена функціонує, там лише згасти великий екран. Не зовсім видно. На будинку. Знову до мене прийшов. Трішки надзвичайно обережно, хлопці. Колохнув пам'ятник. Він так зверху трішки горить. Пам'ятник засновникам Києва. Зараз домовимо, що трішки більше. Пішло. Працювали, щоб він начебто не горів. Але нічого. Ми підпалили тільки що водомет. Ну, не ми, звичайно. Я звинувачення, яке проти насильства, а протестувальники. Там зараз ще один буде підходити, хлопці, якщо вам не видно. Тут звідси кажуть слава бійцям! Слава героям! Вони пішли потихеньку наступають. Зупиняйся! Берку! Тут люди! Берку наступають. Куди ви берете? Куди ви прийдете? Стоп!